Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Щоб обмінятися досвідом і поліпшити якість навчання, до Тернополя приїхали науковці із зарубіжжя. Визначили переможця та призерів 3-ї Тернопільської міської альтернативної олімпіади. Рятувальники закликають бути обережними під час відпочинку в лісі, щоб не спричинити пожежі. Спочатку до вістей з України. Нагальні питання протипожежної безпеки лісів, благоустрою країни та літнього оздоровлення дітей обговорювали на засіданні уряду. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, період весняного водопілля вже позаду, тому наразі варто зосередити увагу на підготовці до літа. Відповідно до соціальних ініціатив, у літніх таборах, дитячих санаторіях та будинках відпочинку мають бути створені належні умови. Робота з благоустрою в країні дається в знаки. На виконання розпорядження Кабінету міністрів у квітні-травні Мінрегіонбуд організував проведення щорічної всеукраїнської акції «Зачисте довкілля». Наразі уряд підбиває підсумки масштабної роботи та звітує, заходи пройшли майже у 30 тисячах населених пунктів, тобто охопили всю територію країни. Було ліквідовано понад 32 тисячі несанкціонованих сміттєзвалищ, з яких вивезено біля мільйона кубічних метрів побутових відходів. Висаджено понад 4 мільйони дерев, понад 1 мільйон кущів. Все це великий внесок в чистоту і порядок в Україні. За прогнозами Укргідрометцентру, в Україні очікується надзвичайно спекотне літо. У зв'язку з цим Микола Азаров доручив голові Держслужби з надзвичайних ситуацій Михайло Болоцьких запровадити комплекс заходів із запобіганням пожеж та можливої посухи. Головне – попередити ризики. Тому потрібно організувати патрулювання потенційно небезпечних зон, вчасно обмежувати доступ до них, звертаю на це увагу міністра внутрішніх справ Захарченка, і сконцентрувати на напрямках, де є загрози, мобільні сили і матеріальні ресурси. Також розраховую на те, що в цю діяльність включиться громадськість, що, як свідчить досвід, дає дуже позитивний ефект. Також уряд робить акцент на оздоровленні та відпочинку дітей. На доручення президента цього року має бути проведена оздоровча кампанія, не гірше минулорічної. Для цього держава 100% профінансувала літній відпочинок. Особливу увагу зосереджують на дітях, які потребують соціальної підтримки. Уряд передбачає оздоровлення та відпочинок більше ніж 2,5 мільйонів школярів. Нинішнім літом будуть працювати біля 18 тисяч дитячих закладів. З них – позаміських – 716, санаторного типу – 80, дитячих центрів – 6, праці відпочинку – 511, наметових містечок – 239, таборів з денним перебуванням – більше 16 тисяч. Кабінет міністрів затвердив соціальну ініціативу президента щодо підтримки сімей до 2016 року. Головна мета – збереження традиційних родинних цінностей. На думку урядовців, завдяки посиленню мотивації до реєстрації шлюбів, свідомого народження та виховання дітей, можливо досягти позитивних результатів. Міністр соцполітики Наталя Королевська вже підготувала ряд пропозицій щодо вирішення проблем сирітства та неналежного виховання малечі. Перший напрямок – це матеріальна підтримка сім'ї. І другий напрямок – це попередження сімейного неблагополуччя та посилення відповідальності батьків за виховання дітей. І третій напрямок – це підвищення престижу сім'ї та інформаційна складова. То хочу зазначити, що завдяки ініціативам президента останніми роками вдалося зробити суттєві кроки щодо розвитку системи державної матеріальної підтримки різних категорій сімей та дітей. В Україні вперше вирішили нагороджувати спеціальними преміями за розроблення та впровадження інноваційних технологій. Наразі такі нагороди мають вручити 5 авторським колективам до Дня науки. За інноваційні розробки в галузі ракетобудування, медицини та контролю якості питної води переможці отримують 180 тисяч гривень. Також Микола Азаров пообіцяв, що уряд підтримає розробників соціально значущих інтернет-проєктів. Прем'єр-міністр сподівається, що залучення до сфери інформаційно-комунікаційних технологій забезпечить якість і доступність адміністративних послуг для громадян та надасть змогу отримувати належний рівень освіти, медицини та соціального захисту населення. Близько 30 гривень на місяць витрачає середньостатистичний українець на купівлю книг.
Нині друковані видання витісняє інтернет. Утім, переважна більшість українців, а це близько 51%, взагалі не читають. Ті, хто ще залишився в лавах читачів, все ж надають перевагу друкованим виданням перед електронними та аудіокнигами. Однак останніми роками ринок книги перебуває у вельми скрутному становищі. Як наголошують самі видавці та письменники, все починається з державної політики. Зниження читацької культури – загроза для інтелектуального та культурного розвитку громадян. Нині в Україні функціонують близько 45 тисяч бібліотек, у яких книжкові фонди списуються набагато швидше, ніж поповнюються. Не менш драматична ситуація з вітчизняними книгарнями. На місцевих рівнях такі давно відсутні, а в обласних центрах та мегаполісах їм доводиться боротися за місце під сонцем з бізнесом, рейдерами та високою орендною платою. В Україні не залишилося практично жодного державного, і є не більше 30 комунальних книжкових магазинів. А більшість приватних магазинів книжкової продукції належать комерційним структурам інших країн, і, звісно, яких не цікавить розповсюдження саме української книги. У профільному комітеті наголошують, що захист вітчизняного книжкового ринку – обов'язок держави. Парламентарії та уряд мають збільшити державні асигнування, забезпечити фінансову підтримку, переглянути тендерні процедури для книговидавців та бібліотек і обов'язково акцентувати увагу на рекламі та інформаційному супроводі вітчизняної видавничої продукції. Ми не вводимо ні застережних мит, хоча тут складніше з регуляторної точки зору ситуація, ні жодних інших регуляторних заходів. А ми повинні нарешті про це подумати. Книговидавці та митці дотримуються іншої думки і наголошують, митом інтелектуальний продукт не регулюють. Проблеми на книжковому ринку існують від початку незалежності. До новин краю. З 13 по 18 травня триває Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та репродуктивного здоров'я населення у рамках реалізації державної програми «Репродуктивне здоров'я нації» на період до 2015 року. Мета заходів, присвячених цим проблемам – привернути увагу урядових, громадських організацій, медичних працівників та населення до вирішення питань планування сім'ї, а також до подолання негативної демографічної ситуації в Україні. Заходи планування сім'ї спрямовані на охорону репродуктивного здоров'я, народження бажаних та здорових дітей. Головним закладом, на базі якого реалізується ця програма, є обласний перинатальний центр. Проте зараз заклад на реконструкції. Уже закуплено обладнання на 12 мільйонів гривень. Для ремонтних робіт необхідно ще 10,5 мільйонів гривень. Завершити їх планують до кінця року, та на заваді цьому не прийнятий обласний бюджет. У майбутньому такі центри створять замість пологових відділень. Перинатальні центри, їх чи відділення, де буде надаватися роддопомога, я думаю, що їх в нашій області повинно бути 3-4. Так, це буде в відділення в на півночі області, в центрі області і на півдні області. Так, але це будуть такі відділення, де, як я вже повторююсь, повний спектр медичної допомоги. В області уже готують фахівців, які працюватимуть у перинатальному центрі. Держава фінансує тренінги лікарів, які працюють в перинатальних центрах, нас, консультантів, завідувачів кафедр і доцентів, які консультують відділення. І ми їздимо по Україні, переймаємо досвід. Такі ж лікарі приїжджають до нас, приймають досвід. Нас проводять тренінг швейцари, швейцарські професори, німецькі, австрійські професори. Один з головних обов'язків Центру планування сім'ї – інформаційно-просвітницька робота серед населення. Центр планування сім'ї входить в обласну консультативну жіночу консультацію. Ми можемо поєднати два аспекти, як медичний, так і соціальний аспект. Тобто, звертаючись до нас, значить, всі пари, чи це просто одинокі персони, чи подружжя приходить, можуть отримати не тільки консультативну, а й медичну допомогу. Завдяки діяльності центру рівень абортів в області знизився. Цього року на Тернопільщині народилося 12 202 дітей, що на 238 більше, ніж минулоріч.
Водночас критично високим залишається рівень безпліддя. Найчастіше причиною цього явища є хвороби, генетика, а також неправильний спосіб життя та шкідливі звички. Це і тютюнопаління, і вживання алкоголю, і в тому числі слабоалкогольних напоїв, адже це все впливає на репродуктивну систему. Це убезпечення себе від секс-трансмісійних захворювань, до яких відноситься багато захворювань є, і в тому числі гонорея, і є багато інших інфекцій, які можуть створювати перешкоди взагалі для вагітності, приводити геть до безпліддя, або ж потім при вагітності створюють ризики до невиношування вагітності, до інфікування внутрішньоутробного, а часто і до антинатальних загибелей, до завмирання вагітності. Репродуктивне здоров'я надзвичайно важливе, збереження, і не лише в нашій країні. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила стратегію, це збереження здоров'я нації усього світу. Ну і, зокрема, ми так само є тією маленькою країною на кулі Земля. Що мається на увазі? Це є інвестиції в наше майбутнє, в інвестиції в наше майбутнє покоління, в наш потенціал робочий, інтелектуальний. Фахівці спостерігають, з кожним роком все більшу роль відводять батькові у підтримці вагітності жінки, вихованні дітей. Все більше пар наважуються на партнерські пологи, тому закликають разом із вагітними жінками консультації відвідувати і їхнім чоловікам. Кабінети планування сім'ї діють при кожній районній лікарні. 18 травня у Тернополі в парку імені Тараса Шевченка пройде 5-та західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Захід сприятиме розвитку внутрішнього туризму, інформуванню жителів та гостей міста про різноманітність туристичних можливостей Тернопілля та регіонів України, демонстрації широкому колу фахівців новітніх досягнень у туристичній галузі та в сфері послуг, розширенню співпраці між українськими та закордонними підприємствами туристичної індустрії, повідомляє управління з питань туризму облдержадміністрації.